Біля пам'ятника академіку Янгелю висадили 20 саджанців сакур та 21 кущ ялівцю. Озеленити територію зібралися члени громадської ради при міськраді. Прийшли на толоку із друзями, а хто й із родиною. Працювали навіть наймолодші. Таку локацію обрали неспроста, відповідно до дати і клімату регіону. Територія біля пам'ятника, вона була в досить занедбаному стані. Останній раз вона озеленювалась 15 років тому, 12 квітня. У нас день, Міжнародний день космонавтики. Академік Янгель, він зробив досить багато для розвитку космічної галузі. Чому саме сакури? Ми вже їх спробували на інших локаціях. Вони приживаються. Це саме важливо, тому що тут немає постійного крапельного поливу. Тобто це повинні бути дерева, які, перше, вони повинні бути стійкі до погодних умов. І вже до наступного дня космонавтики тут заквітне ціла алея сакур. Мирослава Жулінська, Сергій Кочет, Дніпро-Ньюз.